І новина останньої години. З 1 листопада майже на чверть зросте ціна на газ. На екстреному засіданні Кабінету міністрів Володимир Гройсман заявив, газ для населення продаватимуть за новими цінами. Прем'єр зазначив, що це рішення ухвалювали дуже складно, адже ринкових цін вимагає Міжнародний валютний фонд, інакше не буде наступних траншів. Але завдяки переговорам, за словами Гройсмана, вдалося домовитися, що ціна на газ підніматиметься не на 60%, а лише на 23,5%. При цьому він пообіцяв, що субсидіями і надалі будуть забезпечувати усіх, хто їх потребує.